Виставку сакрального малярства відкрили у стінах Тернопільського обласного художнього музею. Богдан Ткачик, автор картин, зізнається, що писав ці роботи близько 20 років, аби до свого дня народження та Дня незалежності України відкрити виставку в улюбленому Тернополі. Я вчився у Львівському училищі прикладного мистецтва. Господь привів мене моєю дорогою до Тернополя, до того найкращого міста в світі. І я тут в Тернополі вже майже півстоліття, як проживаю. Власне, тут одна тема – Україна, її історія і моя хресна дорога. Кожен має свою хресну дорогу. До свого 70-річчя художник відкрив одразу дві виставки. Одна з них – в арт-галереї на вулиці Сагайдачного, а інша – тут, у художньому музеї. На відкриття виставки прийшли чимало поціновувачів творчості Богдана Ткачика. Роботи пана Богдана не можуть не вражати, особливо тематика релігійна. От я побачила перший раз його роботи – це зерваниця, Єрусалим наш український. Він надзвичайно вражає. Я дуже вражена його роботами і дуже рада, що я сьогодні потрапила на відкриття виставки. Я вірю, що Україна викарабкається з того болота, в якому вона зараз є. Ми маємо війну, треба про це не забувати. І кожен має на своєму місці робити те, що він. Я все своє життя ці спензу. Я йому, мені так здається, що я йому не зраджував. Виставка сакрального мистецтва Богдана Ткачика діятиме у Тернопільському обласному художньому музеї протягом місяця.